Хмельниччина святкує День державного прапора та 24-ту річницю незалежності України. Розпочали традиційно з підняття синьо-жовтого стягу на головній площі краю. Цього разу почесне право підняти у небо державний прапор отримали бійці 8-го окремого полку спеціального призначення та добровольчого батальйону правого сектору. Насамперед подоляни вшанували загиблих, героїв Небесної Сотні та учасників неоголошеної війни на сході України. Про душі померлих активістів Революції Гідності та бійців антитерористичної операції помолилися священики всіх конфесій. Спільну панахиду вони відслужили біля монументу загиблим. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Хвилина мовчання, данина подвигу і спогади. Спогади про кров, смерть і страх. Це був мій найліпший друг. Я був його читовим, завжди були вдвоєм, він був моїм помічником. Так сталося, він загинув. Там зовсім друге життя, кожну хвилину. Так як ми, от стояв 7-й батальйон, так це Водяни, Пєски, шахта Бутовка. Той самий дальній тил, це був кілометрів 6, Желане, там посьолочок. А так все, весь час передовий. Разом із молитвами і побажаннями перемоги краяни відправили у зону АТО і синьо-жовтий державний прапор. Сьогодні, коли Україна зустрічає 24-ту річницю своєї незалежності, українцям доводиться знову за неї боротися. І не лише зовнішнім ворогом. Наша держава дорослішає кожний рік, додаючи до списку втрат імена своїх патріотів. Але усе заради єдиної мети – майбутнього міцної, квітучої європейської України. Вадим Ігнатьєв уже 15 років захищає Україну із зброєю в руках. Він прапорщик 8-го окремого полку спецпризначення, що дислокується у Хмельницькому. На фронті неоголошеної війни був серед тих, хто першими прийняли на себе вогонь агресора. Мотивація така, що назад дороги немає. Треба захищати Україну. Орден за мужність нині вийшов отримувати на костелях. Поранений у бою за Луганський аеропорт. Каже, з того часу армія суттєво змінилася. Змінилося багато що на краще. Лучше фінансування стало, лучше одягають військовослужбовців, годують військовослужбовців. Набагато, так сказати, вверх. Пішло все вверх, то, що не було туди. За час військового конфлікту армія подорослішала, стверджує і полковник Олег Нечаєв, командир полку. Вже не та армія, що була рік назад. Зовсім не та. Вже і офіцери навчились воювати, і солдати навчились воювати, от, і горіч втрат вже маємо, і радість від перемог невеличких маємо. 10 розвідників полку заплатили за суверенність України найвищу ціну. Найстаршому серед них було 29 років. Їхні прізвища посмертно занесені в книгу пошани військової частини. Аби кількість бойових вилазок рівнялася кількості повернень на базу, це нині найщиріше побажання військовим. До Дня Незалежності лише у цьому полку вручили орден Богдана Хмельницького, 16 орденів за мужність, медалі та відомчі відзнаки. Серед нагороджених – однолітки Незалежної України, санінструктор 8-го окремого полку спецпризначення Олександр Ящук. Його тут фактично вважають воскреслим із мертвих. Попали в засаду, обстріляли Урал. Коли відбували засаду, пуля пройшла між бронежилетом і тілом. Прошила лівий сосок, ліву частину грудини і просто вилетіла з другої сторони.
Тобто не заділа ні важливих органів і не відрикошетили бронежилета в тіло. У тому бою загинули два його однополчанини. Хлопець прогнозує, що вже у найближчому майбутньому відзначатимемо ще одне свято незалежності – незалежності держави від агресора. Любов Тімкова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. На Хмельниччині відроджують традиції. У День державного прапору на головній площі краю відбулось всеукраїнське свято національного костюму «Жива традиція». Це в нас вже вдруге цей фестиваль. Він йде з інтервалом в 3 роки. Це в нас вже другий фестиваль. Мета саме головна – це популяризація нашої української культури і саме головне нашого етнічного костюму. Тому що у всьому світі нас знають лише по вишиванці і шароварах. Але сьогодні ви побачите прекрасні дизайнерські роботи наших дизайнерів Поділля і їхнє бачення сучасного українського костюму. Участь у святі брали колективи з усієї України. До нас приїхали народні майстри, народні умільці, мистецькі колективи, майже зі всіх куточків України. Навіть не буду перераховувати, тому що і північ Рівненщини, і колективи навіть Шостки Сумської області. Тому ми раді всіх сьогодні вітати з цим чудовим святом. Алла Миколаївна до Хмельницького приїхала із Житомирської області. На свято привезла традиційний український костюм, притаманний саме для її регіону. До слова, цьому українському вбранню уже понад століття. Це наш костюм нашого Поліського краю, Зімільчино, із села Середів, де знаходиться музей матері. Із музею матері було взято цей костюм, який передається з роду в рід, цей костюм, і дійшов до цих наших часів. А ось ці вишиванки привезли із Вінниці. Така вишита сорочка характерна для Східного Поділля та має власну техніку виготовлення. Поділля славилося оцією вишивкою низю, тобто вишивали з зворотньої сторони, з ізнаночної сторони. І техніка вишивки низю, вона дуже багато є її різновидів. Це сліпа, наприклад, кругла низя, з лиця шита. І є у нас такі поєднання, якщо вишивали низю, то могли поєднувати, наприклад, з такою технікою, як кафасор. Окрім старовинного українського одягу, на святі представили й осучаснене традиційне українське вбрання. Представлені на святі не лише традиційний український одяг, а й ужиткове мистецтво. До прикладу, майстриня з Нетішина Валентина Сірук вже 10 років займається соломкарством. Каже, все розпочалось із звичайного захоплення, котре перетворилося в роботу. А обрала такий вид народного мистецтва через бажання популяризувати українське. Воно було як елемент ужиткового мистецтва. Не мистецтва навіть, а такі речі побуту, побутові. Тому в мене зразу є велике бажання відтворити навіть в себе таке в майстерні. Так, працюю над створенням своєї майстерні. І оці колишні солом'яники, колишні лапті, колишні такі ужиткові речі, оці самі ось обрелі. Це все наше рідне. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Головною площею міста – під марш Богдана Хмельницького. Такий вибір у День державного прапору зробив місцевий муніципальний естрадно-духовий оркестр. Ми хотіли підкреслити, що ми з міста Хмельницького і марш Богдана Хмельницького. Це як символ нашого міста. От є пам'ятник, і ми ще раз підкреслили це. У нас є багато композицій, але вибрали сьогодні ці. Традиційно разом із оркестром виступав і знаний далеко за межами Хмельницького колектив мажореток «Альфа». Минулому році ми їздили в Хорватію на чемпіонат світу, навіть там був перший чемпіонат світу, 11-й чемпіонат Європи. Ми поїхали з композицією «Прапори», там були тільки прапори, багато різних фішок, комбінацій. Ми зайняли і був на чемпіонаті світу, і на чемпіонаті Європи перше місце з цією композицією. З прапорами України, от саме от з цими прапорами. В нас ще є різні прапори, але оце ці наші найулюблені. Це прапори України. Виступали натхненно, не жаліючи сил. Сили завжди це емоції, які ми отримуємо від людей, позитивний заряд. Виступати завжди дуже круто, це нам подобається, ми заради цього і
так сказати, ходимо, танцюємо, щоб піднімати настрій людям і собі. Трішки хвилювалася під час виступу, щоб не збитися, щоб всі рухи правильно танцювати. Найважче було те, що думаєш, як це не збитися і не підвести своїх вчителів. Прихильників серед глядачів чимало. Наші мажоретки у Хмельницькому, вони найкращі, вони представляють нашу Україну. На всіх фестивалях зарубіжних вони показують чудові результати. Батьки тільки гордяться цим. Ми дуже раді за них і зичимо, щоб наша була Україна незалежна, щаслива, могуча, квітуча і багата. А наші діти самі найкращі, ми їх любимо. Шквал оплесків зірвали й естрадно-міліцейський оркестр із танцювальним ансамблем «Поділля». Виступали духові оркестри з багатьох районів Хмельниччини. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. На один день вулиця Володимирська стала пішохідною. Нині тут істинне гастрономічне свято. Подбали місцеві виробники. Пухкі хлібини, запашний мед, різноманітні ковбаси, справжня феєрія смаку та ароматів. До Дня Незалежності товаровиробники підготували краянам сюрпризи, дегустації та святкові знижки. Продукцію на ярмарку продають за зниженими цінами. Тут навіть можна придбати солодощі із національною символікою. Нами була організована виставка-ярмарка нашої хлібопекарської продукції. Хліба, торти, булочки, короваї, заказні торти. В нас дуже широкий асортимент. Сьогодні продаємо по цінах виробника, без всіляких накруток, будь ласка, хліб, булки, короваї, дегустація рулетів, дегустація короваїв. Підходьте, беріть, куштуйте. Та цьогорічний фестиваль вуличної їжі сміло можна назвати фестивалем меду – акацієвий, гречаний, соняховий. Мед питний та у бутлях медовуха лється рікою. Її тут добре продають, проте рецептом ділитися не поспішають. Медовуху я роблю, це сімейні традиції, сімейні рецепти. Сімейні рецепти і тайни не передаються, воно йде з покоління в покоління, розумієте, що так, що ви мені вибачте, ну береться в общих чертах так березовий сік, хміль, мед. Технологія ізготовлення далі, не раніше, як рік-півтора, потім пускається в реалізацію. Добре поласувавши смаколиками, можна перейти і до їжі духовної. Поблизу розгорнуто майданчик для танців. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Стародавній Меджибіш на три дні поринув у середньовіччя. Старовинні танці, польова кухня, прекрасні дами та мужні лицарі. Брама часу відкрита для усіх, хто бажає перенестися в епоху середніх віків. Традиційно фестиваль середньовіччя збирає прихильників з усієї країни. До нас з'їхалось рекордна кількість учасників. За всі часи проведення фестивалю зараз у нас десь близько 400 учасників там з різних клубів України, Молдови та Білорусі. Насичена програма, цікаві гурти, багато різних боїв, різні номінації. У 10-й ювілейний фестиваль на усіх відвідувачів чекав приємний подарунок. Основний подарунок – це нова музична програма оновлена, нові фаєр-шоу програма «Театр вогню» з Білорусі, шикарніший, один з найкращих в Східній Європі. В цьому році ми збільшили містечко майстрів, де люди зможуть придбати і сувеніри, і самі щось виготовити, як традиційно вже. І зрозуміло зробити нашу ювілейну монету 10-го фестивалю. Крім того, передбачається презентувати ще від такий проєкт, як «Паспорт туриста». Тож, як і у попередні роки, програма насичена дійствами, основні з яких – лицарські турніри, безжалісні, як декілька століть тому. Сказав, що турніри – лише чоловіча справа. Ольга Грабовська щойно з ристалища, де на рівні з чоловіками відстоювала честь свого клубу. І, звичайно, жінка відповідно одягнена. Мені комплект
західноєвропейський, кінця 14-го, початку 15-го століття. В принципі, це стилізація, яка оптимально перероблена під сучасні реалії групових боїв. Тобто максимальний, ну, сам так, це збірна по елементах обладунку, але вона дає чудовий захист і дає можливість мені там бігати, стрибати, бити. Ольга займається історичною реконструкцією уже 10 років. Зізнається, поєднує приємне з корисним. Я працюю археологом, і тому я вважаю, що це дуже гармонійне поєднання професії і вільного часу. І на звичайне запитання, чи не боязко виходити на ресталище, жінка відповідає. Ні, зовсім не страшно, тим більше, що поряд чоловік в гурті. На території фортеці можна було зустріти лицарів, котрі представляли різні культури та століття. Як от, до прикладу, ці витязі. Їхні обладунки – це реконструкція військового спорядження 11 століття. Воно доволі важке, подекуди сягає понад 30 кілограмів. Це дуже важкий обладунок, він історично є таким, як він був, існував в 11 столітті. Тобто щит є великий для того, щоб прикривати все тіло. Меч, він 1,5 кілограма вагає його. Кольчуга зроблена з маленьких кілець для того, щоб захищати торс і тіло. Шолом для того, щоб захищати добре голову. Підягається в 3 шари одяг і носиться спеціально у бойовий стрій. В історико-культурному заповіднику Межибіж гармонійно існували дві епохи – технологічно розвинене 21 століття та середньовіччя зі своїми традиціями. І якщо сучасні лікарі не впораються зі своєю роботою, їм на допомогу прийде ескулап із 17 століття. Він складається із шляпи. Шляпи тоді носили всі, тому що із вікон лили помої. І щоб вони стікали і не попадали на одежу, носили отакі широкополі шляпи. Маска – це як респіратор, це трость. Тростю він пробував, чи живий пацієнт, чи вже помер. А все інше це фартух, щоб легко було стирати. І сумка із різним приладдям для моєї професії. Як і водилось у середні віки, робота знаходилась для всіх. Допоки майбутні лицарі вправляються з мечем, їх помічники заготовляють дрова для вечері. Знайомтесь, Олександр Паш. Він точно знає, які його посадові обов'язки. Його водять к рицарям, і він йому допомагає. А що ти вмієш і що, як ти допомагаєш лицарям? Доспіхи від ржавчини тираю. Та окрім лицарських турнірів, славились середні віки й танцями. Тож у перервах між поєдинками розважались учасники фестивалю хороводами під старовинні мотиви. Сьогодні поспіль Меджибіж існував в інакшому часовому вимірі, поринути у який міг будь-хто. Стара фортеця на деякий час знову стала місцем історичної слави, котре просякнуто атмосферою свободи. Як підготуєшся, так і виступиш, впевнений пан Святослав зі Львова. Чоловік приїхав за медалями велозмагань «Тур братів Стародубів», присвячених Дню Незалежності України. Перед заїздом без зупину крутить педалі, як кажуть, до 7-го поту. Потію. Потію для чого? Для того, щоб ото кататися тут. Зустрічаєш друзів, стаєш. А, привіт, як діла, як справи, що? І стоїш, і я за роботи. А так до мене підійшов, але в мене процес йде. І хоча намотує не навколо площі, впевнений, його спосіб підготовки найефективніший. Взагалі з віком треба, всі професіонали на санках розмінаються і після гонки закатуються. Бо кататись, ну от як вони катаються, вони тихенько їздять, то не розмінка, а я потію. Ще один львів'янин, пан Юрій, постійний учасник велозаїздів. Утім, на перемогу не сподівається. Каже, не у тій фізичній формі. От я вже тут був. От. Але так якось мені не виходить, щоб бути в хорошій формі. От зараз я такий, я не чи приїхав чисто взяти участь. Пліч-опліч з ветеранами велоспорту – діти. Їх цього року порівняно з минулими значно більше. Сьогодні ми будемо проїжджати парад і змагатися з іншими дітьми. Я сьогодні дуже весела, сьогодні буду участвувати в гонці. І я дуже хочу виграти якесь місце. З кожним роком кількість учасників, слава Богу, збільшується. На жаль, в цьому році менше стало ветеранів, але дякуючи тому, що ми вже 19-й рік залучаємо до наших змагань молодь,
цьому році приїхали, значить, молоді хмельничани з усієї області для того, щоб позмагатися в першості області. На Кубку України ветеранів приїхало десь близько 50 учасників, які представляють майже всю Україну. На урочистому параді всіх учасників привітали очільники Хмельниччини та посадовці обласного центру, після чого змагання були офіційно відкриті. Імена переможців будуть відомі вже 26 серпня. У цей день відбудуться і групові гонки на час. Ярослава Іщенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.